Всім доброго ранку, гарного дня, теплого, затишного вечора. Я Надія, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як можна зв'язати отакі рівненькі кромкові петлі. Це може знадобитись вам, коли ви будете в'язати шалик. Це буде виглядати дуже охайно. Також при зшиванні різних елементів це теж знадобиться. Більш удобно зв'язувати і зшивати по таким рівним петлям, коли ви бачите, де яка петля. Якщо вас це зацікавило, подивіться відео. Я вже трошки прив'язала. І я хочу показати цей спосіб вив'язування кромкових петель на в'язці 2 на 2 петлі, гумка. Але це можна в'язати на будь-якій в'язці, хоч на лицьовій гладі, хоч на хусткової в'язці. Я зараз вам покажу, як я це роблю. Дивіться, які кромкові петлі у мене, що з одної сторони, що з другої. Гарненькі, рівненькі, однакові. Як вони в'яжуться. Ось у мене тут дві перші петлі виворотні. Я знімаю першу петлю, потім роблю накид, далі в'яжу по малюнку. Одна виворотня, дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові і так до кінця ряду. Ось я дов'язала до іншого краю. Тут у мене буцімто три петлі, але це одна петля, друга і між ними накид. Прив'язую одну петлю виворотню, а кромкову і накид я прив'язую таким чином лицьовою петлею. Ось прив'язала. Перевертаю в'язання. Знов таки знімаю першу петлю, накид, одна лицьова, дві виворотні і в'яжу в інший бік. Ось знову в кінці ряду у мене буцімто три петлі. Одна лицьова, накид і кромкова. Лицьову прив'язую лицьовою, а кромкову з накидом прив'язую теж лицьовою. Ми звикли, що кромкові петлі треба в'язати виворотніми, а коли в'яжуться отакі гарні петлі, їх прив'язують лицьовими. Ну і знов таки перевертаємо на виворотній ряд, знімаємо на першу петлю, робимо накид і в'яжемо в зворотньому боці. Сподіваюсь, вам сподобалось те, що я роблю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, допомагайте продвигати україномовний контент. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До нових зустрічей!